Це щось неймовірне. Українці купили для своєї армії супутник за гроші, які Сергій Притула збирав на Байрактари, але турки просто подарували нам літальні апарати, тому 600 мільйонів гривень витратили на сателіт. Мова про супутник фінської компанії, який може робити якісні світлини поверхні землі, причому навіть вночі і за будь-якої погоди. До того ж, Україна зможе користуватися і камерами інших супутників цієї компанії на орбіті їх ціле сузір'я. А це значить, що в ЗСУ буде змога спостерігати за рухом російської армії в режимі 24 години на тиждень, виявляти, наприклад, ворожі штаби і знищувати їх. Як у Попасні, де в одному з будинків розташувався штаб російської приватної військової компанії «Вагнер», власником якої є кухар Путіна Євген Пригожин. Цікаво, що на цей штаб навів не супутник, а кремлівський пропагандист. Як він допоміг знищити вагнерівців? Яку роль зараз відіграє ця приватна армія на війні в Україні? І чому кухар Путіна особисто вербує зеків воювати з українцями? Матеріал Олександра Мельникова. Удар по Вагнеру. Безглузда смерть чи тролінг від кухаря Путіна? Давайте скажемо по-русски, обосрались. Хто вони? Путінські солдати удачі, що воюють в Україні? І що за специфічні завдання дав їм Кремль? Все, все, гані побіда. Та чому в лави елітних російських найманців вже зеків набирають? Против вас бросили не то, чтобы орков, как вы говорите, да, и правильно говорите, а самых злых орков. Ну, бойтесь. Ось так одна фотографія перетворила штаб командування приватної військової компанії «Вагнера» в Попасній на купу уламків. Полеглі там російські найманці легко можуть отримати премію за найбезглуздішу смерть на війні. Бо ж самі засвітили свої позиції та ще й опублікували це. Злив російський пропагандист Сергій Сріда випадково по дурості, да, засвітивши адресу. Її видно на ось цій табличці з фото Сріди, яка розташована на будівлі штабу вагнерівців. Так і вдалося ідентифікувати місце їх перебування, після чого в хід пішли хаймерси. З'явилася інформація про понад 100 вбитих вагнерівців, хоча, звісно, точних даних немає. Але чи все так просто в цій історії? В мережі почали розганяти версію, що це інсценована самими вагнерівцями операція. Наближені до Кремля люди говорять, що головний спонсор ПВК Вагнера Євген Пригожин любить подібний тролінг та готовий платити за нього величезні гроші. І нібито в штабі нікого не було, а фото з табличкою, яку неможливо не помітити, мало спровокувати удар по будівлі, щоб виявити позиції хаймарсів після прильоту. Але полковник ФСБ у відставці Геннадій Гудко вважає, що це такі ж казочки Кремля, як і те, що відступ росіян з-під Києва був жестом доброї волі. Це повний головотяпство, ідіотизм. Те, що там було встановлено місце, де проводиться совещання, і тому місце нанесено прицільний удар, хороша робота там. Кухар Путіна, власник фабрики тролів та спонсор групи найманців Вагнера Євген Пригожин любить засвітитися на Донбасі. Людину, схожу на нього, помітили й цього разу на одному з фото біля сумнозвісної бази. Але чи був кухар Путіна в момент удару в зруйнованій будівлі? І яку таємну операцію проводять найманці на війні в Україні? Про це розкажемо далі. Російські опозиційні медіа пишуть, що вагнерівці через внутрішній конфлікт Пригожина та Шойгу з самого початку не були допущені до кормушки, тобто війни в Україні. Але десятки тисяч смертей російських солдатів змусили Шойгу поступитися. Хлопок же, який зніс штаб, лише примножив і без того немалі втрати. Може, тому поповнення почали збирати вже у російських в'язницях? Розмах просто вражає, каже російська правозахисниця Ольга Романова. Вербовка пройшла щонайменше в 17 колоніях. І довірили це неабикому. Пригод.
Пригожин полетів на зону, кухар Путіна взявся вербувати зеків у ряди приватної військової компанії Вагнера і робить це з притаманним для кремлівських поплічників розмахом на гелікоптері. Він сідає прямо на територію в'язниць. Чи то пилу в очі напустити, чи показати, хто тут небожитель, ефектно з'являючись з неба перед маститою тюремною публікою. Він приземляється прямо з познавательними знаками ЧВК «Вагнер». Якщо там є Пригожин, він виступає зі зірою Героя Росії. Пригожин в хід пускає навіть важку артилерію, ботає із зеками по фіні та давить на те, що він на зоні свій, бо ж сам по колоніях відмотав 9 років. Говорить, я сидів, пацани, я ваш, там, він говорить на їх язикі, у нього такий блатний кураж, його говорить, що як от сидівший, я знаю, що ви відсюди йдете тільки в дерев'яному ящикі, а я вам предлагаю стати солдатами удачі. Це його враження, він все время повторює – солдати удачі. Щоправда, кастинг у Пригожина проходять не всі сидільці. Їздять по колоніям і збирають своїх – убійць, насильників, грабителів, людей совершенно без принципу, без моралі, без нравственності. Новоспеченим бійцям із зони обіцяють ледь не золоті гори. Слово потрясающе. Порядка 4 тисяч євро в місяць. За ранение отдельная плата, за убитого 5 миллионов рублей. Особо отличившимся на самолете привезут жену или мать. Ну, что называется, вот как он говорит, понятно, что это очень смешно, но он говорит. Кстати говоря, мало кто верит. Да, еще из ништячков, опять же, по этим словам. Президентське помилування після полугода бойов в Україні. Враховуючи розмах і завзяття, з яким Пригожин вербує новоспечених вагнерівців, скоро з'являться цілі батальйони зеків, звісно, смертників. Ну, смотрите, 50 тисяч – це мінімум, тому що 20% в середньому він забирає із зони. Це, звісно, путінське розпорядження. Путін, помимо того, що снабжає фронт пушечним м'ясом, он еще и утилизирует часть никому не нужного населения. І тут вже не хваленою підготовкою найманців будуть брати, а кількістю, бо нині мають далеко не безмежні ресурси. Ми готові бросити всі ресурси на те, щоб, як говориться, Евгений Пригожин цю чортову війну виграти, ну там, допустимо, в зимі. Але мова, звісно, йде не лише про зеків. Там їх буде тільки частина, яка, вочевидь, своїми тілами прикриватиме добре підготовлених професійних військових. Тих самих класичних вагнерівців, які виконують накази за будь-яку ціну. Це справді найефективніший підрозділ Збройних сил армії агресора. ПВК Вагнера іде, вони дуже професійні, вони справді дуже мотивовані. Це професійні вбивці, безперечно, але дуже підготовлені, дуже небезпечні. Цікаво, що вербовка найманців у самій Росії заборонена законом. Та кого ж ці самі закони в Росії зупиняють? Особливо, коли платять великі гроші, а зелене світло дав особисто ВВП. Якщо, повторюю ще раз, вони не нарушають російського закону, они вправе работать, продавливать свои бизнес-интересы в любой точке планеты. Цікаво, що ВВП відправив денацифікувати в Україну тих, хто, власне, і сам сповідає нацистську ідеологію, каже автор журналістських розслідувань про групу Вагнера Ілля Рождественський. Називають групу Вагнера, сравнюють її, вірніше, з дивізією СС «Мертвая голова». Отчасти это комплементарно для этих людей сравнение, если вспомнить, что Вагнер, ну, это позывной их руководителя Дмитрия Уткина, и еще Вагнер как композитор, это любимый композитор руководства Третьего Рейха, и если снять с Дмитрия Уткина вверх одежды, ну, по пояс его раздеть, то мы увидим, что, в принципе, ідеї Третього Рейху йому достатньо близькі. Але Пригожин похапцем збирає нові сили не лише через так званий брак кадрів. Він дещо пообіцяв особисто Путіну. Що саме, зараз розкажемо. Найманці Вагнера в лавах російської армії на особливому рахунку. І зброя краща, та й грошей на них не шкодують. Такий тип армійський спецназ, який виконується... выполняет уже военные задачи, причем криминальные в том числе. И там идет подготовка более-менее приличная, на самом деле, если по-честному говорим. Это люди, которые бросаются на те задачи,
которые стыдно выполнять другими силами, другими механизмами. Вот это вот такой нелегальний государственный спецназ Путина. Дійсно, коли російські солдати ще не мерли, як мухи в Україні, влави вагнерівців наймали людей з серйозним бойовим досвідом. Перевага надавалася тим, хто пройшов Чечню, Сирію або Україну 8 років тому. Але ці люди все частіше повертаються додому в пакетах. Путіну ж конче потрібен прорив до холодів за будь-яку ціну. І тут у пригоді стали підрозділи Вагнера, приправлені зеками. Треба запасати трупами українську армію і треба тільки просто Украину численностью. А, нет, качеством, а количеством. Вот чтобы было это количество, надо отправить какого-то человека, это опять оказался Евгений Пригожин, набрать их и вот бросить на украинскую армию. Та довірив Путін солдатам удачі Пригожина і куди більш важливе завдання. Звісно, не зекам, а залишкам професійного спецназу Вагнера. Евгений Пригожин поставили задачу от Володимира Зеленського ізбавитися. Поэтому вот у группы Вагнера есть в том числе и вот такая задача. Підрозділи Вагнера вже помітили навіть в Білорусі. Схоже, готують щось масштабне. І найманці там будуть в авангарді. Вони ж готуються вторгатись на територію України знову з Білорусі. І цього разу там будуть підрозділи білоруської армії. Для того, щоб їх мотивувати, і в тому числі в якості таких розстрільних команд, вони перемішали. Вагнерівці перевдягли форму білоруської армії і завели сьогодні в бойові підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь. Там їх перебуває близько десь 1,5-2 тисячі. Є дуже великі шанси, що це відбудеться, і це відбудеться до кінця серпня місяця. Як бачимо, у групі Вагнера широкий спектр завдань в Україні. Але часто завдяки ЗСУ вони не встигають їх виконати. Та повернемось до удару по штабу найманців у Попасній. Уся ця дивна історія із демонстративним засвідченням позицій і досі лишається білою плямою. Проте головне питання, чи вцілів кухар Путіна після прильоту від ЗСУ і чи зможе він віддавати накази тепер? Наверное, сотні мільйонів людей радувались би, якщо б Хаймерс попал бы ему, так сказать, прицельно, куда-нибудь в голову. Пригожин сам остался жив. Чого не скажеш про тих, кого Пригожин вербує та відправляє на вірну смерть в Україну? Путін кидає на війну все, що має – найманців, мародерів та вбивць. Бо ж розуміє, якщо програє, полетить вже його голова. А коли ставки настільки великі, то й методами не гребують. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».